засіданням чергової сесії Смілянської міської ради виконали урочисту місію. Родинам визволителів Другої світової війни вручили пам'ятні нагороди за визволення Чехословаччини. Наші земляки, наші батьки, старші брати і сестри, рідні і близькі приймали участь у визволенні, у боях з фашистськими нацистами, по визволенню нашої батьківщини, а також європейських держав. Щойно прийшло повідомлення із чеської уряду Чеської Республіки про нагородження на честь 75-ї річниці визволення Чехословаччини, нагороди, де приймали участь в тих боях наші сміляни. Сьогодні до нас завітали на запрошення міського голови міської ради дочка Назарова Сергія Миколаєвича, Людмила Сергіївна. Дійсно така почесна медаль, підписаний сертифікат особисто міністром оборони Чеської Республіки. Дякуємо вашому батьку, ми особисто з вами знайомі. Да? Дякуємо за те, що він приймав участь, за те, що не забути їхній подвиг. Ну і вам передаємо цю почетну медаль. Да. Слава героям! Низький поклон їм, а вам спасибо, що пам'ять. Дякую. Жалко, що не так. Також у залі присутній син Анатолія Анатолійовича Бондаренка. Анатолій Анатолійович Бондаренко, він живий на сьогоднішній день, але стан здоров'я не дозволяє йому бути у цій залі. Дозвольте почесну місію. Да. Дякую. Дякуємо вам, татові вітання. Да. Добре. І нехай ще буде здоровий і на радість вам і нам разом. Пару слов. Я скажу приміром безпримірної стойкості нашого народу. Він народився 6 сентября 26-го року. Ко времени початку війни йому ще не сповнилось 15 років. В перший год війни, тобто була нормальна сім'я. Отець, мать, значить, мій отець і два його старших брата. В перший год війни вбило двоїх старших братів. Значить, немці почали наступати, захватили кусок України. Значить, отця повісили за зв'язку з партизанами. Мать загнали в концлагер, де вона і погибла. Отець 17 років пішов добровольцем на війну. Тобто, залишився, тобто 18 років він вже мав бойові награди. На фронтах Другої світової мужньо держали оборону і в тилу, і на передовій наші матері, сестри і рідні всіх присутніх і неприсутніх людей. Випала їм на їхні жіночі плечі така тяжка ноша, але вони з честю відстояли нашу батьківщину, кордони і нашу святу українську землю. На жаль, Леоніда Леонтівна Жукова не дожила, буквально ось небагато. Декілька місяців назад її не стало, так само, як і Сергія Миколаєвича. Сьогодні Наташа і дочка Наталія Миколаївна, будь ласка. Дякую, що пам'ятаєте. Та, не ми пам'ятаємо. Насправді всі пам'ятають. Дякуємо, що пам'ятає Чеська Республіка, дійсно подвиг наших земляків, наших смілян. Дякую. Також традиційно вже перед початком сесійної роботи депутатський корпус хвилиною мовчання вшанував героїв нинішніх, тих, хто загинув в зоні проведення операції Об'єднаних сил.